Економічна стратегія розвитку «Сміли» в активній фазі формування. З метою допомогти у написанні документа вже вкотре приїздять фахівці Київської школи державного управління імені Сергія Нижного. 12 серпня відбулася чергова зустріч місцевих робочих груп, що працюють над стратегією. На сьогоднішній день ми продовжуємо працювати над стратегією нашого міста економічною. Сьогодні знову у нас представники економічної школи імені Сергія Нижного. Дуже дякуємо, що вони долучилися. Крім того, у нас на сьогоднішньому засіданні долучилися депутати міської ради. Ми взагалі всіх запрошуємо жителів міста долучитися до розробки нашої стратегії. Присутні були громадські організації. Всіх просимо долучатися. У робочих групах працюють спеціалісти різних галузей, але це не запорука, що буде враховано всі можливі варіанти багатогранного розвитку Сміли. Тож звичайних жителів міста, творчих особистостей, підприємців та інших закликають долучатися до розробки стратегії розвитку міста. Зараз ми такий мозговий штурм можна назвати, да? Ми бачимо, шукаємо сильні і слабкі сторони нашого міста. Якщо у когось є якісь ідеї, можливо, не всі бачимо. Сьогодні ми запрошені були і відділ культури, і освіта, і громадські організації, і медицина. І таким мозговим штурмом ми проводимо, хто бачить яку сильну сторону і слабку сторону нашого міста. Всіх запрошуємо долучатися, можливо, у когось є якась ідея, можливо, хтось допоможе, можливо, у когось є якийсь досвід з-за кордону, з Польщі, з Чехії, з інших країн по залученню інвесторів в наше місто, тому всіх і закликаємо долучатися до розробки. Потім наші спікери, тому що вони не знають нашого міста, це все аналізують. Вони зараз готують уже близько там 5 пропозицій, топ-пропозицій для потенційних інвесторів, для того, щоб інвестори заходили. Найбільш потужний проект із тих, що радять фахівці починати втілювати в першу чергу, це створення індустріального парку на території Сміли. Ми зараз працюємо над створенням індустріального парку в нашому місті. Розроблена стратегія, розроблена концепція. Ми хочемо створити індустріальний парк і все ж таки залучити потенційних інвесторів до нашого індустріального парку. Тому що без індустріального парку, ну як показує практика, є практика держави, в наступному році озвучено Кабінетом міністрів, що буде створено 24 індустріальних парки чи 25 на всю країну. Тому ми хочемо також в нашому місті створити індустріальний парк. Наші люди, які приїхали із економічної школи, нам розказують, що в нас, в принципі, весь потенціал є для створення індустріального парку в нашому регіоні, зокрема в Черкаській області. Індустріальний парк – це нові робочі місця, тож столичні фахівці радять також одразу впроваджувати такий проект, як програма розвитку кадрового потенціалу мешканців Сміли. Також матиме позитивний ефект створення експертного офісу. Це фактично об'єднання спеціалістів, які допомагатимуть підприємствам у економічному розвитку. Четвертий проект називається «Економічні пазли». Сюди можуть бути включені всі дрібні проекти, для яких вже є якась підготована документація, та їх можна швидко пустити в роботу. Нині для Сміли переломний момент. Зараз час не критикувати, а дійсно поглянути на місто у перспективі, яким ми його хочемо бачити. В чому заключається економічна стратегія? Ми розуміємо, що у нас був потенційно за радянських часів промисловий потенціал нашого міста. На сьогоднішній день цей промисловий потенціал втрачений. Ну, не тільки в нашому місті, в загальному багатьох містах країни. Тому розраховувати на Радянський Союз, ну, вже ми не можемо. Відновити ту економіку і та промисловість, яка існувала при Радянському Союзі, відверто ми не зможемо це зробити. А можливо відновити якісь фермерські господарства, у нас також є землі сільськогосподарського призначення, можливо культурні якісь центри, можливо якісь освітянські центри, тим самим залучивши кошти державні, потенційних інвесторів, можливо закордонних, місцевих, і створивши робочі місця, і тим самим розвиваючи економіку міста. Куди можна подавати ці пропозиції? В управлінні економічного розвитку у нас є відділ, який працює, заступник начальника управління економічного розвитку, начальник управління економічного розвитку, люди можуть звертатися туди абсолютно і запропонувати свої ідеї, які будуть враховані, якщо нормальні ідеї, враховані і запропоновані нашим спікерам, які сьогодні працюють на розробку нашої стратегії. Економічна стратегія розвитку Сміли – це фактичний дороговказ та інструмент для перспективного майбутнього та комфортного життя у місті. Нам люди довірили наше місто, ми хочемо зробити економічний прорив, тому ми почали з стратегії. На сьогоднішній день є багато дуже напрацювань, ми рухаємося, я думаю, в правильному напрямку. Є багато напрацювань у наших спікерів, у наших розробників стратегії, тому ми всіх запрошуємо в Смілянську громаду, потенційних інвесторів, влада буде робити все можливе, створить економічні і інші результати для того, щоб зайшли інвестори. Тому запрошуємо всіх інвесторів, ще раз кажу, до нашої громади. Ми спільно побудуємо економіку нашого міста.